У трамваю там кажуть, і ти сі у трамваю, а й ти сі у трамваю, а й ти сі у трамваю. Я сам у трамваю, кажуть, у шпанському, мова, що йде по шинава. Само радості у серцю, кажуть, смійте, я не вірю, вау, смійте, вау, проти депресії, вау, вау, ні, ні, ні.